Слов'янський краєзнавчий музей зробив подарунок любителям старовини, випустив набір поштових листівок з музейної колекції «Старий Слов'янськ», до якого увійшло 15 листівок з краєвидами міста, сфотографованими 100 років тому. На листівках – залізничний вокзал, Троїцький собор, міст через Казенний Торець, комерційне училище, центральні вулиці Харківська, залізнична, поштова, Петровська і, звичайно ж, Слов'янські мінеральні води з курортними лікарнями, купальнями, місцями для розваг. Славянский краеведческий музей часто обращаются жители нашего города и особенно отдыхающие с курорта, в общем, приезжие люди, и спрашивают, есть ли у вас что-то о истории нашего города, архитектура, открытки. И вот как-то мы задумались над этим вопросом и решили издать открытки, поскольку коллекция у нас неплохая. История города тоже представлена в экспозиции. Музей 43 года существует. И вот как-то мы пришли к такому выводу, что необходимо рекламировать наши фонды. Ці поштові листівки випускали серіями в 1914, 15, 16 роках. Їх друкували в Києві та Москві у видавництвах Мелікянця, Петрина, Тимофєва та Суворіна. Колекція музею нараховує більше 100 листівок. До видання потрапили найцікавіші. Придбати набір можна в Слов'янському краєзнавчому музеї.